До всеукраїнської мирної акції протесту сьогодні долучилися і миколаївські профспілки. Близько 200 учасників мітингу виступають проти нової трудової реформи. Чому? Знає моя колега Анастасія Прокоф'єва. Нові законопроєкти у Верховній Раді зареєстрували в останні дні грудня минулого року. Такий подарунок під Новий рік профспілки не оцінили. Кажуть, у разі прийняття на правах працівників можна буде ставити хрест. Практично сьогодні руйнується вся створена за багато років в нашій державі система законодавчого гарантованого захисту трудових прав працівників. Практично вона ліквідується. Сьогодні працівник один на один з роботодавцем залишиться в разі прийняття цього закону і захистити його не буде кому. Тому що профспілки при прийнятті цих законів вони лишаються права сьогодні, механізму захисту трудових прав працівників. Увесь січень профспілки намагалися достукатися до законотворців марно. Сьогодні по всій Україні проводиться мирна акція протесту. У Миколаєві взяти участь в ній вийшли кілька сот робітників різних галузей. За результатами мітингу прийняли резолюцію, в якій наполягають на відкликанні обурливих законопроєктів 2708 та 2681, відставці міністра розвитку економіки Тимофія Милованова та голови профільного комітету ВР Галини Третьякової. Шановні, резолюцію підтримуємо? Проголосуємо? Хто за? Миколаївська обласна рада профспілок вже звернулася до народних обранців від Миколаївщини та направить прийняту резолюцію до вищих ешелонів влади, так само, як і місцеві представництва в інших регіонах країни. У разі, якщо законопроекти все ж будуть винесені на голосування, аби захистити трудові права громадян, обіцяють застосувати увесь арсенал протестних заходів, починаючи з загальнодержавного страйку. Нагадаємо, йдеться про 7 мільйонів членів профспілкових комітетів по всій країні, в тому числі на Миколаївщині таких 120 тисяч. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».